Запитання до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Пане прем'єр-міністр, на цьому тижні я відвідував Рівненську і Волинську область. Спілкувався з людьми. Багато людей задають питання, не мають можливості оформити субсидії. Зокрема, пані Галина із Корицького району Рівненщини. Пенсія 1460 гривень, субсидію досі не оформили. І таких людей по Україні мільйони, тому що прийняли рішення уряду, яким фактично обмежили право українців на отримання субсидій. У бюджеті на наступний рік на 20 мільярдів гривень на субсидії менше, ніж у нинішньому році. Зарплати людям не піднімаєте, пенсії українцям не перераховуєте, нові робочі місця людям не створюєте, ціни на газ піднімаєте, а субсидії зменшуєте. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого людям платити гроші? І чому ви економите на трудових українцях, замість того, щоб долати контрабанду, відновлювати власну економіку, створювати робочі місця і піднімати зарплати, щоб люди не потребували цих субсидій? Я прошу відповісти на це вкрай важливе для людей питання. Вельмишановний Олег Валерійович, я також чую те, що люди дещо незадоволені системою роботи субсидій в регіонах. Очевидно, що ми змінили в травні місяці правила надання субсидій, але з однією метою. Мета тільки одна. Нам треба дати субсидію тим, хто її потребує. І повірте, що це і є основа. Далі, я думаю, що міністр соціальної політики зараз дасть відповідь більш там технічно. Але я наголошую на тому, що для того, щоб ми, система не повністю може врахувати всі життєві ситуації людей. Але в кожному регіоні, відповідно до рішення уряду, є комісія, яка має спеціально приймати рішення, якщо є певні відхилення. І я чую про те, що ці комісії неретельно розглядають позиції по наданню субсидій. Я хочу ще раз офіційно заявити, що всіх українців, хто потребує субсидій, хто потребує своєї адресної підтримки, в 2018-2019 роках її отримують. Ще одне хотів би зазначити, шановний Олег Валерійович. Ми в минулому році мали борг, я от відповідав колезі з попереднього запитання, ми мали борг на 1 січня 2018 року 20 мільярдів гривень по субсидіям. Це означає, що ми його в 2018 році погасили, і на наступний рік, 2019, 55 мільярдів, тобто фактично на 4-4,5 мільярда більше, ніж в цьому році. Тобто нам буде достатньо грошей в цьому році виплатити субсидії всім тим, хто їх потребує. Більше того, ми перейдемо до монетизації субсидій в цьому році. Ми також запровадили систему компенсації за економію. Це десь 1,5 мільйона родин, але по великому рахунку цей процес почав працювати. Я розумію, що є багато недосконалостей, але наше завдання – захистити кожного, хто цього потребує. Ми тільки по Київській області, я приводив цифру, 20 тисяч задвоєних осіб. Приблизно до 20% ми сьогодні розраховуємо, що люди просто мають гроші і зловживають позицію щодо отримання субсидій. Хвилину, будь ласка. Так краще ці гроші віддати людям, а не тим, у кого є гроші, а вони використовують цю систему. Ще одне, Олег Валерійович. Я розумію, що хочеться зробити більш суттєвий крок, але мінімальна заробітна плата з 2019 році, яку ми закладаємо, вже зростає на більше ніж там 16%, тобто до 473. Я розумію, але ще декілька років назад вона була 1450 гривень. Хотілося б йти краще, але треба розуміти реальний стан справ. І щодо пенсій. Відповідно до наших змін, які ми з вами запровадили з 2018, кінця 2017 року, у нас відбудеться вперше за історію незалежності автоматичний перегляд пенсій для пенсіонерів з 1 березня 2019 року. Це означає, що цей процес розпочався. Далі я абсолютно згоден. Нам треба мінімізувати тіньовий сектор економіки, в тому числі детінізація зарплат. Детінізація зарплат повністю впливає на виплату пенсій українцям. Детінізація, що стосується самої митниці. Завершити 30 секунд. Детінізація самої митниці, де ми працюємо над тим, щоб зараз, я думаю, що до кінця року вже будуть встановлені перші електронні сканери. Я вважаю, що величезний сектор – це детінізація нафтопродуктів в країні. І нам тут потрібно буде в тому числі законодавча підтримка, тому що всіми силами і засобами, які є у уряду, дуже важко побороти це явище. Тому ми налаштовані абсолютно на конструктив для того, щоб людям надати ту підтримку, яка необхідна в такий непростий час. Дякую за ваше запитання. Дякую вам.